Вітаю. 13.30 на годиннику у студії Кирило Кіреєв. В ефірі новини ЮА «Одеса». О пів на 12 у будинку офіцерів Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова зустрілася з родичами моряків, захоплених в полон Росією. Головною темою зустрічі є координація роботи центральних органів виконавчої влади стосовно звільнення військовополонених. На місці події працює наш кореспондент Сергій Козачинський. Ми маємо з ним прямий зв'язок. Сергій, хто присутній на зустрічі? На зустрічі з рідними військовополонених моряків присутні уповноважений Верховної Ради України Людмила Денисова, також представники вітчизняного МЗС та Міністерства оборони. Останнє відомство представляє заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Анатолій Петренко. Також серед присутніх був помічений уповноважений президента України у справах кримсько-татарського народу Мустафа Джемілів. Захід розпочався об 11.30 дня. Триває вже другу годину поспіль. Пресу на захід, на зустріч не впустили. Проте організатори пообіцяли, що по завершенні заходи до журналістів підійдуть або батьки військовополонених моряків, або уповноважена Верховна Рада України з питання людини Людмила Денисова. Поки що журналісти чекають. На даний момент у мене уся інформація. Дякую, Сергій. На прямому зв'язку з будинку офіцерів був наш кореспондент Сергій Козачинський. Остання зустріч з членами родин військовослужбовців, затриманих Російською Федерацією, відбулася 21 грудня в Одесі. На ній були присутні міністр оборони України Степан Полторак та секретар з питань оборони Великобританії Гевін Вільямсон. В ході візиту керівники оборонних відомств ознайомилися з ходовими можливостями кораблів ВМС України, відвідали військово-морську базу Збройних сил України, фрегат «Гетьман Сагайдачний» та кораблі військово-морських сил Великобританії. Параллельно с провокацией в Керченской протоці Российская Федерация пострадала величезное группирование військ по кордону с Украиной, а також в Автономной Республике Крым. Значно превысило группирование своих військ в Азовском море и в готовности для того, чтобы цю подію використати для широкомасштабної агресії проти України. Що ми бачимо, це абсолютно відкритий акт агресії від Російської Федерації по відношенню до України. І, на жаль, це не вперше, коли ми бачимо такі акти агресії. Що важливо, це те, що кожна країна, не тільки Велика Британія, а кожна західна країна, також інші країни, які поділяють наші цінності, повинні стояти пліч-опліч з Україною в ці важкі часи. Що ми повинні зробити? Це зробити абсолютно чітким і зрозумілим для Кремля, що те, що вони роблять, є абсолютно неприйнятним. І ці дії не залишаться без відповіді. Я звернувся особисто до міністра оборони Великобританії про те, щоб до військовополонених, які є пораненими, були направлені незалежні лікарі, тому що те, що Росія нам сьогодні заявляє, що у них невеликі царапини, ми знаємо про те, що у них важкий ступень ураження, коліна, руки. І переживаємо дуже, що та медична допомога, яка сьогодні надається Російською Федерацією, недостатньо. Міністр Великої Британії пообіцяв цьому питанню допомогти. Нагадаємо, 25 листопада українські малі броньовані артилерійські катери «Бердянський Нікополь», а також рейдовий буксир «Яни Капу» були атаковані російськими бойовими кораблями в Керченській протоці. «24 українця були взяті в полон, троє важко поранені. Всіх моряків суд в окупованому Криму помістив в СІЗО на 2 місяці. Після цього українців транспортували до Москви.
Олег Михайлик, очільник міської організації партії «Сила людей», на якого було здійснено напад 22 вересня минулого року, прибув до Німеччини для проведення операції. Йому видалятимуть кулю з грудної клітини німецькі спеціалісти. Олег Михайлик вийшов з нами на зв'язок з Німеччини. Операція запланована на завтра. К сожалению, вона була перенесена. Ми просто ждемо. Ну, еще проводят сегодня, еще сделали какие-то дополнительные там тесты. В принципе, все в ожидании. Також Олег Михайлик повідомив, що Генеральна прокуратура України до сих пір не доставила німецьким правоохоронцям документи про надання міжнародної правової допомоги. Нагадаємо, 22 вересня минулого року на очільника міської організації партії «Сила людей» скоїли замах. В Олега Михайлика стріляли на вулиці неподалік від його дому. Куля через руку потрапила в грудну клітину. Національна поліція вручила підозру трьом чоловікам, яким обрали міру запобіжного заходу у вигляді 60 діб перебування у СІЗО без визначеного розміру застави. Одеський моряк Андрій Новічков, якого засудили до смертної кари в Ірані, повертається до Одеси. Сьогодні літак з ним на борту приземлився в міжнародному аеропорту Бориспіль. Вилетів в 5:20 з Ірана, в 8 утра приземлився, розговорював зі мною половина 9-го, що він вже пройшов досмотр, погрози супроводжуючі його лица. Как его Одессу дальше доставлять, потом позвонили мне, что переговоры у нас закончены, мы сели в машину, едем в машину в Одессу. Рада вітати вас, Андрій Олександрович. Дякую. Спасибо большое всем. Спасибо товарищу президенту за все-таки помог. И спасибо службе внешней разведки. Тоже старались, ребята помогали. Нормально, вышел, все нормально, все отлично. Затримали на пароходе, пришли, попросили выйти, сказали, что едем в гостиницу, снимают с парохода. Завезли в суд, завели в кабинет, сказали, убийца, пошел. Все, вывезли, закрыли, посадили. Нагадаємо, українського моряка затримали в Ірані в лютому 2017 року за підозрою у вбивстві матроса Мохаммада Бахранпура. Одеський моряк стверджує, що матрос викинувся за борт. За законами Ірану, за звинуваченням у вбивстві йому могла загрожувати страта. Одеська облрада підтримала звернення до керівництва країни з проханням про допомогу одеському моряку. На його підтримку багаторазово проводилися акції. Понад 80 одиниць спецтехніки розчищають дороги Одеської області від снігу. Про це повідомив Сергій Лещенко, заступник начальника служби автомобільних доріг області. Найскладніші погодні умови спостерігаються в північних районах області. Дорожне покриття розчищають в цих районах біля 50 одиниць спецтехніки. Всі траси області залишаються проїзними. Зараз найскладніші погодні умови – це більше по північних районах Одеської області, не пов'язані з інтенсивним випаданням снігу. Далі сюди на південь цей сніг з дощем, далі дощ. Ну, десь зараз біля 50 одиниць комбінованих дорожніх машин обробляють покриття. Тут біля Одеси на об'їзній дорозі кругом поїзд забезпечено. Зараз працює біля 50 машин КДМ, це машини з відвалами спереді на правому ходу і з піскорозкидальним обладнанням. Працює десь 3 автогрейдери, працює біля 30 фронтальних навантажувачів. 11 і 12 січня по Одесі та області очікується погіршення погодних умов, опади у вигляді мокрого снігу і дощу. В північних районах значні опади, ожелить, ожеледиться, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер східний 9-14 метрів на секунду, місцями пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-7 градусів морозу, в день від 0 до 5 градусів вище нуля. На автошляхах області місцями ожеледиться, хуртовина. Видимість під час опадів обмежена 200-500 метрів. Циклон принесе осадки, містами сильні.
преимущественно в виде мокрого снега. По северу это будет снег с метелями, возможно, гололеды, гололедицы. По югу, в том числе и в Одессе, это преимущественно дождь. Но так как температура балансирует около нуля, то может быть, как мы говорим, смешанная фаза и дождь, и мокрый снег, и периодически снег. І наразі це всі новини. Не пропустіть. Наступний випуск о 17-й годині, з яким вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На екрані ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтесь з нами у мережі інтернет. А я з вами прощаюсь. Хай щастить!